До очного протистояння географічні сусіди підійшли в ролі лідерів. Сталь очолювала турнірну таблицю, випереджаючи Дніпро на одне очко. Останній, другий поєдинок поспіль, не мав можливості виставити оптимальний склад. Якщо в Харкові був відсутній Ледньов, то нині Луньов, який пропускав зустріч через дискваліфікацію за вилучення у попередньому матчі з Металістом, що, звісно, вплинуло на атакувальний потенціал номінальних господарів. Після стартового спурту гостей далі в частині значущих подій поєдинку настала тривала пауза при очевидній рівності сил. Проте з епізодів, які б заслуговували на увагу, потрібно у першу чергу відзначити потужний удар метрів з 14 з розвороту Кожушка, коли шкіряний поцілив у поперечину площини білого прямокутника Сталеварів. Коли ж до кінця тайму залишалося трохи більше 10 хвилин, знову, як і тиждень тому в Харкові, Дніпро залишився в меншості ще до перерви. Балакан, який отримав попередження ще в дебюті гри, пробив по воротах після свистка і природно побачив перед собою ще одну жовту картку, яка автоматично трансформувалася у червону. Втім, як з'ясувалося опісля, подібне пішло на користь підопічним Поклонського. Бондар, що ледве встиг заміною вийти на поле, віддав м'яча на лінію карної зони, звідки Бондаренко гарматним пострілом увігнав його під саму поперечину воріт. Не змінився малюнок зустрічі із поновленням гри у другому таймі. Дніпропетровці дозволяли суперникам хіба що бити по своїм володінням з дальньої дистанції, а на 56-й хвилині сталевари і зовсім пропустили найнебезпечніший контрвипад. Коли Ледньов передачею в розріз вивів на ударну позицію Кожушка, але тому завадив влучно пробити голкіпер. Відразу після цього номінальні господарі ще двічі могли подвоювати свою перевагу. Спочатку перед штрафним майданчиком Сталі затягнув з ударом Ледньов, а потім Кожушко з лівого флангу вирізав передачу на Богданова. Той пробував в боротьбі з захисником, і удар вийшов неточним. Згодом значно кращі моменти були у Ледньова, втім щоразу його постріли припадали у вратаря. За такого розвитку подій гол назрівав, і на 80-й хвилині подібне сталося. Назарин у карній зоні гостей акуратно переклав собі сферу під праву ногу і націлено гепнув у дальній кут. У підсумку фінальний свисток арбітра зафіксував другу поспіль перемогу Дніпра, здобуту в меншості, яка при цьому дозволила йому обійти Сталь і одноосібно очолити турнірну таблицю, випереджаючи її вже на 2 пункти. У нас, мабуть, в традицію входять вже в 10-ром в першому таймі. До гола грати, до удалення грати не важливо, а після удалення ми прибавляємо. Сьогодні, мабуть, той випадок, коли ми довольні і результатом, і вторим таймом, в частності. По большому, ну, будемо, звісно, дивитися, але по большому рахунку, ребятам немає претензій, молодці вони. І вважаю, що вони сьогодні заслужено побідили.